Вітаю вас. Я Світлана Назаренко. І сьогодні ми познайомимося з першою темою в курсі загальної біології 10 класу «Історія розвитку біології. Значення біології в житті людини та суспільства». Планом нашої сьогоднішньої теми будуть визначення етапів розвитку біології. Ми дізнаємось про біолога в часи давньої Греції і про деяких найвідоміших вчених з 14-го, 19-го, 20-го століття. Дізнаємось про розвиток молекулярної біології, генетичної інженерії, біотехнології, а також про різноманітні біологічні науки. Етапами розвитку біології в давні часи були періоди до появи землеробства і скотарства. Відбувалось накопичення знань про оточуючий світ, рослини, тварини, в першу чергу про їх поведінку і внутрішню будову під час полювання на них, а також про допомогу пораненим товаришам під час мисливства. Подальший етап був поява стародавніх держав, і відбулася перша систематизація розрізнених знань з біологічних наук. Найголовнішими вченими часів давньої Греції були Аристотель, який першим описав деяких рослин і тварин, Теофраст, його учень, який став справжнім батьком ботаніки, Гален, давньоримський лікар, який заклав основи медицини. На жаль, в часи середньовіччя розвиток біології, як і інших наук, призупинився і почався лише з епохи Відродження, коли відбулися великі географічні відкриття та почали розвиватись інші науки. Найвідоміші вчені з 14 століття по 18 відомі такі, як Вільям Гарвей, який вивчав кровообіг на тваринах та на людині, Роберт Гук, англійський фізик, який створив один з перших мікроскопів, зовсім не схожий на сучасні мікроскопи, голландець Антоні ван Левенгук, який вивчав мікроорганізми, і шведський вчений Карл Ліней, який у 18 столітті створив основи систематики. Перед вами його відома книга «Система природи», в якій він описав багато видів рослин і тварин. Бінарна номенклатура, яка увійшла в біологію на латинській мові, стала основою для всіх вчених і зараз. Авторами терміна «біологія» були Ламарк і Тревіранус. Термін увійшов в обіг у 1802 році. І біологія, як наука, що сформувалась, вивчає різноманітність тварин, рослин, мікроорганізмів, будову живих організмів та їх природних угрупувань, взаємозв'язок їх між собою, їх походження, розповсюдження. Розвиток біології в 19 столітті супроводжувався розвитком інших наук, в першу чергу таких як фізика, хімія, математика. Відбулось дуже багато відкриттів, і одним із найголовніших були еволюційна теорія, авторами яких стали першою Ламарк, а наступною більш сформульованою – Дарвін і Олліс. Клітинна теорія, яка сформувалась поступово з 17 до 19 століття, автори Шлейден і Шван. Перед вами малюнок, той, який бачили під мікроскопом, зовнішніх стінок клітин, зроблений на корі бузини. Біогенетичний закон, автори Гіккель і Мюллер. Дуже багато інших вчених внесли дуже великий вклад в розвиток науки, таких як Пастер, який довів неможливість самозародження життя в сучасність і став автором технології щеплень проти багатьох небезпечних захворювань. Мендель, який заклав основи генетики в 19 столітті, на жаль, його закони були тимчасово забуті, згодом перевідкриті в 20 столітті. Івановський, автор відкриття вірусів, він відкрив їх на рослині тютюн, і тому перед вами листок цієї рослини, уражений тютюновою мозаїкою. Іван Павлов, автор вчення про умовні рефлекси та вищу нервову діяльність, він розробляв свої вчення на собаках, перед вами зображення однієї з піддослідних тварин.
Розвиток біології в ХХ столітті відбувався бурхливими темпами і супроводжувався супутніми знаннями, такими як фізика, хімія. Наприклад, Морган, автор хромосомної теорії спадковості, який зробив свої відкриття на мусі дрозофілі, Уотсон і Крик, який відкрив структуру ДНК методом рентгеноструктурного аналізу, Крепс відкрив біохімічні реакції в мітохондріях, цьому сприяли відкриття в мікроскопії, і згодом стали можливим відкрити в клітині етапи фотосинтезу, який зробив Кальвін. Електронна мікроскопія дуже вдосконалила всі дослідження внутрішньоклітинних структур. В середині ХХ століття розвинулась молекулярна біологія, генетична інженерія, біотехнологія. Відкрив механізм біосинтезу РНК і ДНК, штучний синтез гена, розшифровано генетичний код. Внесок українських вчених в розвиток біології був досить значний. І ми з вами побачимо кілька вчених, чиї портрети уславетнили розвиток української біології. Це Вернадський, автор вчення про біосферу. Також він створив нову науку – біогеохімію. І був першим президентом Академії наук України. Мєчніков, який став творцем теорії імунітету. Шмальгаузен – видатний зоолог та еволюціоніст, ім'ям його названо Інститут зоології. Холодний – видатний ботанік та мікробіолог, ім'ям якого названо Інститут ботаніки. І це все, звісно, не всі вчені, що вивчали в біології різноманітні галузі. Біологія зараз – наука, яка має дуже багато розгалуджені спеціальностей. В попередніх класах ви вивчали ботаніку, зоологію. В курсі старшої школи в загальній біології ви будете вивчати елементи екології, науку про взаємовідносини організмів між собою та довкіллям, біохімія, наука про будову та функції біологічних молекул в організмах, вірусологія, наука про неклітинні форми життя, мікробіологія, наука про бактерії, молекулярна біологія, наука про різноманітність будови та функції біологічних молекул в живих організмів, про їх перетворення та значення. Цитологія, наука про будову та функції клітин та її органели. І це, звісно, не вичерпується різноманітність напрямків вивчення біології. Сьогодні ми з вами познайомились з різними досягненнями біологічної науки протягом її історії. І на подальших заняттях розберемо більше матеріалу з цієї теми.